буде добігати, то вже по ходу п'єси зрозуміє. Найперше, ми вас всіх вітаємо з прийдешнім святом Миколаєм. Ми придумали спільно наш музей з вашим керівником, придумали для вас один дуже класний квест. Напевно, ще так уважно, як сьогодні по музею ви не ходили і не будете ходити. Чому? Ваші батьки поскидали нам ваші фотки. Не всі, але кожен має одну фотографію. Тепер ваше завдання буде таке. Знайти себе в музеї. Тому мусите ходити дуже-дуже уважно, зазирати всюди. І дивіться, правила є такі. Хто знайшов фотографію свою, піднімає руку, кличе або мене, або Уляну, або Іру. Ну, там в підвалі буде легше трошки, бо там можна буде самому дістати, так? Але перший і другий поверх є, наприклад, фотографії у вітринах, то вже вам така підказка. То вже мушу я вам тоді стати. Тепер дивіться, ми вас ділимо на три такі команди. Тому я читаю зараз прізвища. І ви йдете за тою людиною, вона вам показує, де ви маєте себе шукати. В кінці для вас буде такий невеликий презент, привітальний. І буде ще подарунок для цілої станиці вашої. Отже, Так, а хто лишився той зі мною? Що? Я тебе знайшла. Де? Де? О, ти цікаво. Я знайшов себе. Це? Де? Оце маленька. Хто дівчинка? Не знаю. Так хто з ваших? Не наш, наш. Так хто? Ося, то ти не маєш. І тут дівчинка якась. Де ти, Николайчука, не їдемо. Так, хто себе знайшов? Баня, руку дай. Ні-ні-ні, хто хтось тут казав відкрині? Це уважно. А можна ще вийти? Там не підписано, Юля. Не підписано. Не знайшли ще? Ні, ще в корову. Лише Веса Охана може себе знайти. Чки на камеру. Мої батьки. Клас. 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 А вот тут чес. А там бать? Шо, я не бачу, що можна. А, я можу. Знайшли тебе. Ну що, тут всі знайшлися? Так. Не знаю. Файно, добре, тоді виходимо в коридор. Це що, дай? Так, сюди. Я. Ось то ви бабуся. Це я файно. О. А як ти знайшла це хто? Це ми всі дідусь. Дуже гарно. Ну, а цікаво було шукати? Так. А ми ще будемо шукати? Так, це я вам печиво до чаю на Миколая, то вже до вас прийшов на вашу станицю. То собі прийдете, у себе трохи
почаюєте, будете мати щось солодке, це вам, між іншим, Миколай передав через вашу керівничку. Так, це собі тримайте. Так, а це є вам подарунок на вашу станицю. Так, як ви ходите трохи десь горами, трохи по лісах буваєте, вам ця штука пригодиться. Але поки ви донесете її, то дуже несіть обережно, бо там є трошки шкла, аби ви не побили. Тому, хлопці, візьміть хтось, хто старший. Що то є? Дуже не калатайте. На отруги вони так подивлять. Ще раз вітаємо вас з прийдешнім святом Миколая, котре один на днях зараз буде. Дуже вам дякуємо за увагу. Я думаю, що таких уважних відвідувачів у нас ще певне не було, аби так все перевертали і все шукали. Ну та й святкуйте здорові. Дякуємо вам. Так, і фотографію додому не забудьте донести, не погубіть по дорозі. Обережно. Рудечка. Радісно. Хлопці, вкрита. Я там чи ти на шифром? Ваші враження від квесту. Думаю, у них питати враження, чи їм сподобалося. Це взагалі була ідея Андрія. Андрія? Андрія.